Історія про людей, які стикаються зі змінами. У Дніпровському театрі драми та комедії йдуть останні приготування до прем'єри «Вишневого саду». Показати постановку театрали планували торік, до 160-ї річниці народження Чехова, але через карантин скасували. Тепер же хочуть порадувати глядачів до свого професійного свята – Міжнародного дня театрів. Зазирнула за лаштунки і знімальна група «Відкритого». В центрі сюжету «Вишневого саду» поміщиця Раневська, яка приїжджає з Франції в маєток, де провела дитинство, і який тепер продають за борги. Актриса Анастасія Плахті зіграла роль 17-річної доньки Раневської Ані. За сценарієм дівчина закохується у студента Петра Трофімова і разом з ним вирушає у нове життя. Артистка розповідає, перевтілюючись в образ, подумки поверталась в свою юність. Вспомнить ту легкость, полетность в 17 лет, ту беззаботность. И всегда у нас есть уже у более девушек постарше, есть всегда какие-то в голове там мысли, да, мы что же актрисы, мы что же женщины, мы что же думаем, что приготовить на ужин, когда успеть все это сделать. Вот. А именно убрать все грузы и опять вернуться в 17 лет. «Вишневий сад» – один з найвідоміших творів Чехова. Його неодноразово ставили на кращих сценах світу. Незабаром постановку побачать і дніпряни. Олексій Клейменов грає лакея Яшу. Актор зізнається, ця роль йому до душі. Ну, такий любовного окраса. Чоловік, який хоче вернутися в Париж і робить все для цього. В театрі більше всього подобається грати якраз отрицательну роль, як традиція така. Вони більш характерні, цікаві. Дійство на сцені розгортатиметься під музичний супровід. Спеціально для постановки композитор Сергій Чорний записав віртуальні симфонічні інструменти в стилі клезмерських оркестрів. Трупа працювала над виставою десь рік. Задіяли майже весь колектив театру, розповідає режисерка Вікторія Чорнова. І хоч гратимуть «Вишневий сад» мовою оригіналу, спробували максимально відійти від російського контексту. Це для мене більш історія про людей, які стикаються з змінами. Зміни, які йдуть швидко, людина не встигає за цими змінами, і вона поспішає, а деякі люди, вони їх не помічають. В Дніпровському театрі драми та комедії кажуть, прем'єра буде російською мовою. Але вже є переклад, і незабаром актори гратимуть «Вишневий сад» українською. Поринути в атмосферу срібного століття дніпряни та гості зможуть 27 та 28 березня. Бушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».